Моє ім'я Наталія Корінець. Я з Херсонщини. Працюю у біосферному заповіднику Асканія-Нова, де є найбільша ділянка степів у всій Європі. Унікальний зоопарк, прекрасний дендрологічний парк. Через окупацію я була вимушена покинути улюблену роботу і переїхати в Хмельницький, де живуть мої брат і мама. 24 лютого 22-го року не було боїв саме на території заповідника. Ми відразу ж опинилися в глибокому тилу противника. Спочатку російські війська не перебували постійно в селищі. Навіть прапор України біля селищної ради був аж до кінця серпня, тоді як прапор Європейського Союзу вони наказали зняти майже відразу. Час від часу вони приїжджали, робили обшуки в селищі, в заповіднику, шукали вооружених бандерівців і зброю. Потім почалися прольоти російської авіації, яких дуже боялися і люди, і особливо тварини копитні, тварини зоопарку. Адже літаки і гелікоптери літали прямо над головами, над будинками і над степом. Деякі копитні від цього загинули від стресу, від переляку. Спочатку жовтня російські війська вже були і в селищі. Вони розмістили військовий свій транспорт в дендрологічному парку, в зоопарку. Ситуація ставала гіршою з кожним місяцем. 3 лютого 23-го року на роботу приїхали військові автомобілі, де були поліцейські і чеченці-автоматники. Усіх науковців забрали телефони на перевірку, а мене поліцейські звинуватив в тому, що я проводжу українську пропаганду і спонсорую українську армію, і що в мене вдома буде обшук. Мені наказали сісти у бронетранспортер, де крім мене був поліцейський, і 8 чеченців-автоматників. Вдома вони забрали у мене всі гаджети, сказали, що на перевірку. Без жодного опису я відразу зрозуміла, що це вже все. Мене фактично пограбували. Забрали новенький ноутбук, де була вся наукова інформація. Частина з неї втрачена тепер. Забрали бінокль, в який я спостерігала за тваринами. Я старалася не показувати свого страху, хоча боялася, звісно, бути арештованою. До війни я завжди розмовляла, до окупації, я завжди розмовляла українською. Була чи не єдиною в селищі, хто носив вишиванки і в будні, і в день. Моя проукраїнська позиція була відома. Також я боялася, що якимось чином відкриють «Приват-24» і побачать, що я справді спонсорувала українську армію. Потім був допит, і мене запитував поліцейський: «Ви за Україну або за Росію?» Я сама за себе. Ви прекрасно розумієте, о чому я. Ви за кого? За Україну. Чому? Тому що це моя родина. Підписала я протокол з формулюванням: «Підтримую українську символіку, коли заповідник буде російським, працювати не буду, тому що це моє особисте діло». І на сам кінець мені сказав поліцейський: «Наталія Ємельяновна, ви все-таки подумайте. Сейчас русским ученым очень хорошо платят». Ну, я ухильно відповіла, що подумаю, а сама прийшла додому і почала пакувати речі. Цілком можливо, що мене хтось здав. Адже коли заповідник через півтора місяці захопили повністю російські окупанти, частина з науковців прийшли на їхній вік. Добиралася я до Хмельницького майже 4 доби. Через Керченський міст, Росію, Латвію, Литву і Польщу. Ще коли я була в окупації, мені дуже допомагало триматися українські патріотичні пісні і новини, і документальні фільми, які я дивилася, починаючи з 2014 року. Мені запам'ятався документальний фільм
з циклу «Сильна» про Катерину Луцик, ветеранку. І коли я приїхала в Хмельницький, я почала шукати волонтерський центр, де б я могла працювати. І в одному із них на Фейсбуці я побачила фотографію Каті. Виявляється, вона очолила спочатку широкомасштабного вторгнення громадське об'єднання «Захист», об'єднання волонтерів. Я прийшла туди і сказала, я ВПО, хочу працювати, дайте мені якусь роботу. Мені показали там, як плести кікімори і сітки, я вже рік їх плету. В прекрасному колективі чудових жінок, які все роблять для того, щоб допомогти нашим захисникам. Я їм дуже вдячна за те, що вони мене підтримують. Я продовжую як учений секретар працювати з документацією, зараз вже зрозуміло, дистанційно. Пишу наукові статті, читаю лекції студентам, беру участь в наукових конференціях. Але найбільше мені не вистачає роботи з тваринами. Я була куратором великої групи парнокопитних тварин. Моїм улюбленим видом були африканські буйволи. Вони просто чудові. Уявляєте, великий буйвол вагою десь кілограмів 700 не просить якоїсь подачки, а просто підходить до вас, ну, коли ви там в приміщенні, і хоче, нагинає голову, щоб ви його погладили, почухали за вушками. А моїм улюбленцем був буйвіл на кличку Матрос. Одного разу я помітила, що в нього проблема з вухами. Там накопичилася сірка, і видно було, що тварина часто струшує вухами і якийсь дискомфорт відчуває. А мені він довіряв настільки, що я однією рукою могла його погладжувати, а іншою жмутиком вати з дезінфікуючим розчином промивала йому вуха. І він знову був здоровий, щасливий. Коли я його так гладила, спілкувалася з ним, він потім мені, ну як мука, навздогін просив ніби залишитися. Я дуже за ним сумую. До свого дому я ставлюся як до втраченого, мені так простіше. Асканія Нова – найстаріший заповідник України, і це вже третя війна в його історії. Кожного разу він зазнавав серйозних руйнувань, і кожного разу його відбудовували. Я вірю, що коли ми деокупуємо і повернемо всі наші землі, ми відродимо заповідник, і він стане ще кращий, ніж був.